Хочеш свою комнату? А що ти будеш ставити туди? Книжки? Стол буде у тебе? Да. Щоб рисувати? Ти хочеш стол собі? Да. І ще казки там, і дітки, і ще, і ще, а ну Деші всього 4 роки. Але вона вже знає, якою має бути її власна кімната. Хоче, щоб там стояв столик для малювання, горщики для квітів і все, що необхідне для маленької принцеси. Вони б із сестричкою Софійкою залюбки там гралися. Але це лише дитячі мрії. Дівчинка не підозрює, що дитинство їхніх батьків минуло в дитячому будинку серед таких самих малюків, як зараз вони. На десятки дітлахів було кілька вихователів, які встановлювали жорстокі правила. Олександр, батько Софії та Даші, згадує своє минуле наче страшний сон, у якому доводилося боротися за право на існування. Боротьба триває й досі. У 2009 році Олександра поставили на квартирний облік як сироту. Все видається, все дається, але не нам. Не сиротам, тому що... Мы стоим в общей очереди льготников, есть категории сироты, есть категории военные, ну, в общей очереди. 200 человек в общей очереди куда-то уходит за 10 лет, а сироты там 16-15 человек за 10 лет куда-то ушло. Основна причина проблеми з забезпеченням житлом дітей, позбавлених батьківського піклування та сиріт, у тому, що це питання повинна систематично вирішувати місцева влада. Але, на жаль, щороку черга поповнюється, час плине, і ці квадратні метри чекають вже діти дітей-сиріт. Ось так в одній кімнаті живуть маленька Даша та Софійка. Перше время вона спочатку задавала такі питання. Это что дядя или что тетя делает у нас в доме? А чего они заходят сюда? А чего они, ну, в общий коридор там или на кухню? А почему дядя зашел? Сначала пугалась, а потом, когда уже повзрослела чуть-чуть, она уже начала привыкать ко всем жильцам. До таких умов довелося звикнути. Батьки зробили в кімнаті ремонт і купили потрібні меблі. Але, наприклад, щоб дістати візок з іграшками, треба відкрутити дверцята шафи. Ой, какая ты довольна. Класс, покатали. И вот так каждый день или через день, насколько хватает сил. То снимаем, то одеваем эту дверцу. Олександр та Жанна намагаються робити все, щоб у дітей було все необхідне. Але донька ростуть і з кожним днем потребують дедалі більше площі. Когда первая дочка родилась, уже было сложно, уже было мало места, потому что где-то больше вещей, где-то вот, ну, ребенок пошел, где-то вот, ну, то есть как-то тяжело. А сейчас, когда второй ребеночек появился, так вообще тяжело. Здесь дети вот, как видите, на горшок ходят, и здесь мы их моем, то есть стираемся. И вот так вот и живем. Ужасно. По поводу туалета, душа, даже график из-за этого меняется у детей, потому что и покупать вовремя не можем. Одни купаются, там воду не набирай, там не делай. И мы приходится подстраиваться под кого-то. У цій комуні живе багато сімей з дітьми, і постійно треба під когось підлаштовуватися. Тому іноді бувають сварки. Ссоримся з женою, ругаємося, тому що постоянно накладывается в одной помещении друг на друга все. Как и дети, так и мы. Лежим на одних кроватях. Играется здесь, потому что дверь открывается, по полу тянет. Через постійний протяг дівчатка часто хворіють. У кімнаті вогко, дитячий матрац, потрібно купувати новий щосезону. Тому що його вкриває грибок,
За 10 років родина зі своєю проблемою зверталася всюди. Везде, куди тільки могли. Це і городу, і меру обращались. Тобто, ну, к сожалению, попасть ми к нему не можемо. По непонятним нам причинам. Вот, мы лично просились к нему на прием, нас к нему не записали. Ну, вернее, записали, но не приняли. Вот опять же, сослались на Малиновскую райадміністрацію. Сім'я постійно стежить за своєю чергою. Проте нещодавно Олександр та Жанна помітили в ній дивну річ. Так що, як-то продвинулось? Вони говорять, ну, ні, нічого не двигалось, от ви стали 35-й. Я говорю, як 35-й? Я ж був 29-й. Вони говорять, ні, ви були 35-й, так і остались. Я после этого написал в Малиновскую прокуратуру, отнес все документы туда и в Малиновскую прокуратуру, и в Малиновскую администрацию. Они все это почитали, через какое-то расследование мне Малиновская прокуратура позвонила, сказала, все хорошо, вы стали 29-м. За роки очікування таких ситуацій було чимало. Проте родина сподівається, що чиновники все-таки почнуть розв'язувати житлові проблеми, а не накопичувати їх. Очень плохо, що наше правительство, наші ті органи, які повинні цим займатися, вони не виконують свою роботу цільову. Так що ми обращаємося, просимо, говоримо, допомогти, в общем, сделайте так, как положено по закону, и не давайте нам страдать еще хуже, чем мы уже страдали. Після почутого і побаченого ми йдемо до голови Малиновської райадміністрації Євгена Омальчука з'ясувати, як просувається черга. У нас район 250 тисяч населення району. Соответственно, є у нас і сироти, і є ті сироти, які стоять чуть раніше на квартирній очереди з більш ранніх років, ніж сім'я Стратієвських. Тому, соответственно, ніяких злоупотреблень в розподіленні очереди немає і бути не може. Ми з'ясовуємо, що сім'я Стратієвських у списку на 17-му місці. Євген Володимирович Омельчук заспокоює. Черга поступово зсувається. В этом году, насколько мне не изменяет память, мы 14 сирот получили квартиры свои. 14. Это только Малиновская администрация? Нет, это город. Это по городу, да. 14 квартир, причем это квартиры были приобретены городом. Приобретены часть квартир за счет субвенции, и часть квартир была приобретена непосредственно за счет бюджета города. 14 квартир на місто-мільйонник. Чи багато це? Щороку кілька сотень дітей випускається з інтернатів Одеси та області і поповнює цю нескінчену чергу. Такими темпами ми йдемо у прірву, тому що кількість дітей-сиріт, які не отримали свого житла, нараховує вже кілька тисяч. Жанна виходить із райадміністрації і починає плакати. Ми намагаємося її заспокоїти. Жінка переконує, що житло розподіляють несправедливо й дехто його отримує поза чергою. А ті, хто терпляче чекає, вже у відчаї. Я хочу нормально жити. Просто такі умови. От я вони не розумію. Тому що абсолютно все равно всім на. Все, що дають, дають. Я рада за них, що не дають. Я знаю, что мне очереди дают. Ну как это докричаться и достучаться, что дают? Ну потому что в этот клан не пробраться. Да все это знают. Что только одна я это знаю? Все это знают. Вы думаете, сюда не приходили люди после того, как услышали, что дали 60-му, а первому, второму не дали? Тут вон вообще выносили эти кабинеты, чтобы узнать. Да, конечно, они, конечно, переживают за себя. Я все это понимаю. А кто хочет терять кормушку? Самое обидное то, что вот они постоянно врут. Я знала, что они будут врать, они будут, они врали и будут врать. На жаль, щодня довіра до місцевої влади згасає. Отримати обіцяне житло з тисяч можуть лише одиниці сиріт. Тому виникає питання до чиновників. Чому вони не можуть виконати закон? Скільки ще часу будуть страждати ті, хто вже натерпівся вдосталь? І чому сильні світу цього працюють так, що мають усе,
а в сиріт немає навіть того, що обіцяє їм закон. Всі діти хочуть бути з батьками, і у нас це, к сожалению, не вийшло, так що причини різні. Мені кажется, що якщо вважають, що якщо ми сироти, так що ми не з благополучних сімей, пускай як хочуть, так вважають, а ми хочемо бути благополучними.